I, Joseph Robinette Biden Jr., do solemnly swear that I will faithfully execute the office of President of the United States. У Вашингтоні відбулася інавгурація 46-го президента Сполучених Штатів Америки Джо Байдена на тлі безпрецедентних заходів безпеки. Як стало відомо, тарифи на опалення і гарячу воду в Україні до кінця опалювального сезону не підвищуватимуть. Мери міст і центральна влада уклали меморандум. Подробиці у випуску. Кожен день ми забираємо з вулиці где-то примерно 5-10 чоловік. Вот сегодня ночью мы забрали троих, и двое ждут, когда мы сможем приехать и забрать их в приют или в дом милосердия. У столичних пунктах обігріву – аншлаги. Навіть додатково відкрили ще три у найбільш затребованих місцях на вокзалах. Ньюсрум там побував теж. Вибух газу, при якому ударною хвилею вибило вікна в квартирі. Пошкоджена сусідня, суміжна з квартири 98, перегородка квартиру 99, та перегородка в квартиру 97 і вікно в квартирі 97. Руйнацією стін завершилися на столичній Воскресенці газозварювальні роботи, які проводили наймані працівники. Як звуть? Вже встигли назвати? Так, поки що ми її називаємо Валу. Сім цуценят, приречених на загибель, врятували волонтери. Тепер пухнастим шукають постійний прихисток. В ефірі телеканалу «Київ» ведучі програми «Київ Ньюзрум» Василь Климчук та Яніна Андрейва. Так і є, друзі. Доброго здоров'я, пані і панове. Середа, 20 січня, фактично 20.00 за Києвом. Київ Ньюзрум знову в ефірі, в головній студії новин на Подолі. Будемо підсумовувати, власне, цей день. День, який точно вже став історією. І нехай от глобальна подія, яка щойно відбулася за океаном, звісно, ми слідкуємо за нею і серед іншого обираємо для вас найбільш значимі і яскраві інші події. Вони так само важливі. Дякуємо, що нам довіряєте. Добрий вечір. Також до нашої компанії приєднається Роман Сагай з новинами спорту. І про погоду розкаже професійна синоптикиня Наталя Птуха. І одразу закликаю вас, якщо ви побачили чи зафірмували якусь екстраординарну подію, повідомляйте нам на Viber, WhatsApp чи Telegram. Номер в усіх месенджерах єдиний 068-044-044-1. Давайте робити новини разом. Do solemnly swear that I will faithfully execute the office of President of the United States and will to the best of my ability preserve, protect and defend the Constitution of the United States. So help you God. So help me God. Congratulations, Mr. President. Я урочисто присягаю, що сумлінно буду виконувати обов'язки президента Сполучених Штатів Америки в повну міру. Моїх сил буду підтримувати, охороняти і захищати Конституцію Сполучених Штатів Америки. Це сказав під час своєї інаугурації присяги, власне, яку ви щойно бачили, 46-й президент США Америки, 46-м президентом. Сьогодні обраний президентом США Джо Байден вступив, ви бачили це в прямому ефірі нашої телекомпанії, склав на посаду, склавши присягу на церемонії інаугурації, яка відбулася практично годину тому у Вашингтоні. Раніше сьогодні присягу прийняла обрана віце-президент Камала Гарріс. Вона стала першою взагалі жінкою на такій посаді в історії США. Джо Байден прийшов до влади у розпал безпрецедентної внутрішньої кризи і руйнівної глобальної пандемії. Кар'єрний політик, він 3 десятиліття був сенатором, був віце-президентом у Барака Обами, і у своїй промові, до речі, до Америки Джо Байден зазначив, що буде президентом усіх американців і тих, хто за нього навіть не голосував. Багато в чому церемонія інаугурації нового президента була схожою на минулі, але разом з тим і іншою.
Як і його попередники, наприклад, Джо Байден виголосив президентську присягу на сходах Капітолію. Він казав, що це фундамент демократії, а потім вже вирушив до Білого Дому. До речі, якраз в ці хвилини відбувається роз'їзд всіх VIP-гостей з церемонії від Капітолію. На час урочистостей на допомогу правоохоронцям у Вашингтон прийшла ціла армія, і секретні служби допомагала поліція округу Колумбія і кілька десятків тисяч бійців Національної гвардії. Власне, Національна гвардія почала прибувати до Капітолія ще минулого тижня. Сувора перевірка, двох відсіяли, але загалом у день інаугурації у Вашингтоні, як я вже сказав, були тисячі нацгвардійців, фактично 25 тисяч. У 17-му році на інаугурації Трампа їх було 8 тисяч, ну і ситуація була дещо іншою. Ну, Пентагон дозволив частині військових мати зброю, а нацгвардійці були озброєні пістолетами і напівавтоматичними гвинтівками. Для того, щоб потрапити в головну оцю от червону зону, або як вони написали на платформу, потрібна була особлива перепустка. Були закриті практично всі станції метро в центральній частині Вашингтона. А в перші години на посаді глави держави Джо Байден планує скасувати деякі найбільш суперечливі рішення свого попередника Дональда Трампа, який зараз, до речі, знаходиться у Флориді. І от за словами керівника апарату Білого дому Рона Кляйна, це стосується чотирьох криз, що перетинаються. Зокрема, йдеться про скасування обмежень, які наклав Трамп на питання міграції. США громадяни з мусульманських країн, повернення до Паризької кліматичної угоди, до глобального пакту про скорочення викидів вуглецю, з якого США торік вийшли. Він підпише указ про обов'язкове носіння масок на території федеральної власності і під час поїздок між штатами. Популярна співачка Леді Гага виконала американський гімн на урочистій церемонії інаугурації 46-го президента США Джо Байдена. Джей Ло теж виконала пісню, або як в нас Дженніфер Лопес. В принципі, хто може дивуватися з приводу присутності Леді Гага, вона в нас асоціюється з якоюсь екстравагантністю, але насправді вона гімн виконувала вже на суперфіналі з американського футболу кілька років тому, а зараз от впродовж виборної кампанії Джо Байдена була активною учасницею процесу і практично на всіх заходах була присутня і на кількох виконувала, власне, гімн Сполучених Штатів Америки, так що традиційно, симптоматично вона виступала і на сходах Конгресу. Ну і тепер до якраз попередніх років, півсотні років політичного досвіду. З приходом до влади Джо Байдена у США починається нова політична ера. Я б ще звернув вашу увагу на слова, які він використовував під час своєї інаугурації. Він говорив про єдність, він говорив про дітей, він говорив про пам'ять, а найголовніше про те, що дітям залишиться адміністрація, що йому не повинно бути соромно за свою роботу. Знаєте, на тлі от екстравагантного, експресивного, імпульсивного Трампу такий спокійний, виважений, досвідчений, мудрий політик. Так от, замість одіозного
республіканця, поміркований демократ. Як і внутрішня, так і зовнішня політика, ну, як всі сподіваються, Джо Байдена буде кардинально відрізнятися від політичного курсу його попередника Дональда Трампа. То хто він? Джо Байден. Через які випробування, повірте, випробування він пройшов перед тим, як стати очільником Білого Дому? І чого чекати Україні від його президентства в огляді Катерини Бенько? Джо Байден – найстарший чинний президент США. Йому 78 років. Народився він у Пенсильванії, в університеті вивчав історію та політику та здобув ступінь доктора юридичних наук. У 30 років Байден став одним із наймолодших сенаторів в історії США. Проте разом зі стрімкою політичною кар'єрою в його життя прийшла трагедія. В автокатастрофі загинула дружина та донька Джо Байдена. Сини Гантер та Бо травмувалися. Потім прийшло ще одне горе. Син Бо помер 2015 році від раку мозку. Байден одружився вдруге з Джил Джекобс. У них є спільна донька Ешлі. Його шлях до президентства був довгим та тернистим. Джо Байден став очільником Білого Дому з третьої спроби. До цієї мети він йшов довгих 30 років. Перше він балотувався у 1987 році. Тоді його звинуватили в плагіаті промови, через що він зняв свою кандидатуру. У 2008 році Байден вдруге балотувався в президенти, але знову зняв свою кандидатуру і став віце-президентом Обами. Проте третя спроба увінчалася успіхом. Кандидат від Демократичної партії, віце-президент і багаторічний член Сенату від штату Делавер скористався масовим невдоволенням тим, як Трамп боровся з пандемією коронавірусу і втомою від його агресивної манери триматися на публіці. Байден набрав 306 із 538 голосів вибірників. Для перемоги на президентських виборах потрібно не менше 270 голосів. Прихід до влади Джо Байдена в США – гарний знак для нас. В адміністрації Обами політик відповідав за проукраїнський напрям. В Україні Байден був 6 разів. Вперше – за президентства Ющенка. Згодом вже за президентства Порошенка в 2015 році Джо Байден виступав з трибуни Верховної Ради. Весь світ спостерігає за вами. Це факт. Вони спостерігають. Адже сподіваються, що ваш успіх, ваша боротьба з корупцією і агресією Кремля матиме наслідки і для них. Майже всі люди по світу підтримують вас. І так багато залежить від того, чи вдасться вам чи ні. І надзвичайно важливо, щоб агресори у всьому світі зрозуміли, що вони не можуть танками і використанням зброї погасити мрії і бажання народу. Мрії українців при президентстві Байдена можуть збутися, адже він давній друг України. Зокрема, політологи прогнозують жорсткіші санкції проти Росії. Під час виборчої кампанії Байден казав, головний ворог – це Росія. Є двохпартійна підтримка України, протистояння російській агресії. І підтримка Україні, протистояння російській агресії, вона буде зберігатися і далі. Більш послідовна, більш системна політика США по відношенню до України. Але попри це, Україна не буде головним пріоритетом у зовнішній політиці США. Перші реальні зовнішньополітичні кроки президента Байдена Україна відчує десь у вересні 2021-го. У перші півроку Байдену доведеться займатися лише внутрішньою політикою. Загалом за 6 місяців експерти прогнозують нового посла США в Україні, однак тим ким стане наразі точно невідомо. Катерина Бенько, Андрій Гегеля, телеканал Київ. В цей момент давайте доєднаємо до нашої розмови Володимира Волю, експерта-міжнародника, якраз поговоримо про перспективи того, що очікувати в Україні. Ну і, в принципі, пане Володимире, добрий вечір, дякую, що приєднуєтесь. Доброго здоров'я вам. От якщо можна напівжартома, напівсерйозно. Чесно, коли ми транслювали наживо якраз процес інаугурації, там різні кампанії телевізійні показували з різних сторін, все я виглядав знайомі обличчя. Ну, ви розумієте, про кого йдеться. Щось, ви нікого не помітили? Мені щось здалося, що нікого й не було. Ні? Справа в тому, що якби наші обличчя відомі могли прикинутися прапорцем, то вони б мали б шанс там на тій галявинці, на алеї опинитися. А так же ж ніхто не може стати прапорцем. Тому обмежена кількість людей замість 200 тисяч
1000 білетів лише продано на участь. Да, різниця, пан... відчуваєте? 200 і 1000. Не всі знають просто, що кожен конгресмен має можливість привести одного гостя. Так я от і думав, що може серед гостей конгресменів когось ми побачимо. Ну, добре. Це все жартома, в принципі, дійсно. Ну, на жаль чи на щастя, я не знаю, ніхто не отримав, чи придбав, чи отримав цього квитка. Але давайте якось більш глобально тоді поговоримо. От Джо Байден якраз на тлі всіх висловлювань Дональда Трампа, способу передачі влади від Трампа до Байдена. До речі, соціологічні заміри говорять про те, що зростання рейтингу Байдена якраз відбулося останніми днями на тлі його спокою в тому, як йому, в якій спосіб йому передають цю владу. От сьогоднішній цей маленький демарш, коли борт номер один забрав Трампа, а не традиційно привіз наступного президента до Вашингтона. От яке у вас враження після цієї інаугурації, інаугураційної промови, і що ви для себе побачили як основний сенс і зміст його слів? Про що, власне, про що він говорив під час своєї промови? Для мене більш інформативними були заходи, які відбулися в Сенаті. Ще, ну, за нашим часом це було, була вже ніч, да, з 19 на 20, там 19 січня. Так от, сама інаугурація для мене виглядала, ну, знаєте, цікава, пафосна промова Трампа. Взагалі нудно, не цікаво було. Чисто як от політолог, я дивився, мені як аналітику це потрібно було дивитися. І якщо говорити про виступ Байдена, так, патетичний, але він з точки зору інформативності про американську політику, ну, аж ніякої. Про те, що ми відновимо партнерства наші, там будемо прикладом, і все таке інше, закликав припинити оцю нецивільну, як дехто перекладає, негромадянську війну між республіканцями і демократами, і таке інше. Тобто такі, знаєте, дуже загальні меседжі, посили. Якщо ж говорити про загалом процедуру, ну, знаєте, вистава і вистава. Це чесно, цинічно, да? Але я вже сказав, що найбільш цікавим з точки зору розуміння американської зовнішньої політики, в тому числі на українському і російському напрямі, була презентація у Сенаті декількох кандидатів ключових на посади в адміністрації Джозефа Байдена. Це кандидат на посаду держсекретаря Ентоні Блінкен, кандидат на посаду міністра оборони Ллойд Остін, там ще міністр фінансів, який відповідає за санкції. Так от, ну, ще згадайте радника держсекретаря з політичних питань пані Нудланд Вікторію. Якраз от до цієї команди. Так, Нуланд то Нуланд, але Нуланд буде все-таки підлеглою. Ну так, ну, але це набір в команду, Блінкен. Якби команда. Команда, да, вона так буде займатися, вона доволі жорстка в антиросійській політиці, вона має досвід оцих консультацій з приводу української проблематики Донбасу і Криму. Треба згадати, що вона з американського боку розпочинала оцю човникову дипломатію, коли вона їздила між столицями держав Нормандської четвірки і не лише четвірки, і намагалася щось зробити. Це те, що, власне, її започаткування було. Потім призначили після неї Курта Волкера, але він був не таким успішним так і цікавим. Що для вас показують ці персони? Про що говорять? Ці персони, ну, Блінкен – це дипломат, дипломат, дуже гарний фахівець міжнародної політики і людина, яка займається успішно кризовими питаннями. Це не означає, що Блінкен і Байден допоможуть вирішити Україні кризу, але я б звернув увагу на що? В якій частині буде Байден займатися Україною? По-перше, американська допомога, літальні озброєння. І Блінкен, і Остін сказали, так, Україна отримуватиме літальні озброєння, але Остін сказав не більше того обсягу, як в 2020 році. Тобто не варто очікувати, що нам якісь величезні масштаби озброєнь постачатимуть, але достатньо в тому, на тому рівні для того, щоб підтримувати обороноздатність. І я думаю, чому це відбувається? Чому не збільшується ще? Тому що зараз пріоритет – це боротьба з коронавірусом. В Штатах безкоштовна, це безоплатна вакцинація масштабна.
плюс подолання соціальних економічних наслідків. Тому вони не готові зараз фінансувати допомогу. Зрозуміло. Дякуємо, пане Володимир. Володимир Воля, експерт-міжнародник, отак за підсумками процесів останніх днів охарактеризував перспективи власне співробітництва України і Сполучених Штатів Америки, які точно півроку повинні бути зайняті внутрішніми проблемами. Тим не менш, переходимо до наших внутрішніх справ. Вони теж дуже важливими. От заява мера Віталія Кличка, я фактично процитую. Ми домовилися з урядом і представниками парламенту, що тарифи на опалення і гарячу воду в Україні до кінця опалювального сезону не підвищуватимуть. Такої домовленості досягнуто під час урядової наради, що була ініційована Асоціацією міст України за участю прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, мерів Києва, Маріуполя, Кропивницького, Вінниці, Кривого Рогу та першого заступника міського голови Харкова Олександра Новака. В нараді також взяли участь, що важливо, представники НАК «Нафтогаз України», Офісу президента України і депутати Верховної Ради. Вдалося досягти розуміння з центральною владою щодо необхідних кроків для недопущення кризи в системі теплозабезпечення населених пунктів населення і соціальних об'єктів. В понеділок має бути підписаний меморандум між урядом, Асоціацією міст України і представниками парламенту про алгоритм виведення сфери теплопостачання з кризової ситуації, що спричинена коливанням ціни на газ в Україні. Зокрема, першочергових кроків щодо врегулювання питання різниці в тарифах на тепло, а також компенсації збитків підприємством теплопостачання. Оце були слова і інформація від міського голови Києва, голови Асоціації міст України, власне, про що йшлося, Віталія Кличка. А далі про листи щастя. Угу. Вони прийшли киянам, отримали платіжки за грудень, і чимало містян скаржаться, що вартість опалення значно зросла. А от чи збільшився тариф, розбиралися наші журналісти. За грудень дорожче, ніж за листопад. Спочатку цього опалювального сезону з кожним місяцем вартість тепла у платіжках зростає, кажуть кияни, і наводять конкретні ціни з рахунків. Змінився. Порядка 700 гривень, по-моєму. Збільшилось. Гривень 200-300. Мені то без проблем, то в принципі заплатити можна, але крім для тих же пенсіонерів і малоімущих, це проблема може бути. На 1000 гривень було 1300, зараз 2300. Насправді тариф не змінився. Ціни у платіжках виросли через збільшення споживання тепла, бо ж у грудні холодніше, ніж у листопаді. Відтак опалюють взимку набагато інтенсивніше. В опалювальному сезоні 2020-2021 років залишається той самий тариф, який було введено в дію в січні 2019 року, і той самий тариф, за яким ми проходили попередній опалювальний сезон. Це 1654 гривні 41 копійка за 1 гігакалорію. Частина киян бачить, тариф у столиці дійсно незмінний протягом кількох років. Так само там. В нашому будинку так само. Однаково, що і в тому году. Що в тому году було 2400 за місяць, що в цьому. Збільшення нарахувань за опалення відбулось ще й через відсутність так званої газової знижки, яку призначає Кабмін. Вона діяла минулого сезону і коригувала вартість блакитного палива відповідно до ринкової ціни. Нині її немає, тож вартість опалення вища. Якщо ми порівнюємо 2 грудня, грудень 2019 і грудень 2020 років, слід розуміти, грудень 2019 був тепліший. Середньомісячна температура у грудні 2019 року плюс 2,7 градуса Цельсія. В цьому вже мінус 0,6. І додатково ще застосовувалась в грудні знижка, яка зменшувала загальну суму досплати на 22%. Ці два фактори – головні у змінах нарахувань за опалення, розповідають у «Київтеплоенерго». Найближчим часом тариф на тепло у столиці підвищувати не планують. Богдан Бур'яненко, Максим Остапець, телеканал «Київ». Вибух газу на столичній Воскресенці. Близько 11 ранку на Курнатовського, 26, прогримів вибух в житловому будинку. Ударною хвилею в квартирі на третьому поверсі повибивало шибки. Постраждали сусідні квартири. Люди, на щастя, не постраждали.
А подробиці далі в матеріалі Севінж Соломанли. Ми на вулиці Курнатойського, 26. Тут на третьому поверсі житлового будинку пролунав вибух. Попередньо відомо, що це сталося через витік газу. Чи дійсно це так, спробуємо з'ясувати. По приїзду побачили майстрів в даній квартирі, там робився ремонт. Они или варили что-то, или резали трубы, непонятно. И была маленькая утечка газа, скорее всего. Там есть труба, которая была закрыта не очень правильно. Делали ремонт, резали не какие-то там службы, а левые непонятные люди, которые хозяин их нанял. Була ця утечка газу і пройшов взрив. Мешканка однієї з сусідніх квартир знаходилась на час вибуху вдома і чула, як пролунав вибух. Разбились стекла какие-то и очень сильный шум, потому что у меня там стоял комод под стенкой, и он полностью упал. Ну и вот там с каких-то картинных рам стекла посыпались, там все, что разбилось, что стояло на комоде и так далее. Ну и я просто услышала весь этот шум, зашла в спальню, увидела, что там все кувырком и стена треснула, ну там в трех местах. Тут працює слідчо-оперативна служба, газова служба, також є начальник пожежно-рятувальної служби і начальник ЖЕДу. Газовики відключили оперативно весь будинок. Потім після перевірки стану комунікації в квартирі 98 продивилися, що нема витоку, і закрили стояк, щоб будинок не страждав. І наразі відновлюють газове постачання. Наразі люди, що перебували у квартирі під час вибуху, надають свідчення в поліції. Севінж Соломанли, Максим Трясуїн, телеканал Київ. Ну і в контексті цієї теми ми зараз будемо говорити з Оленою Мічуріною, керівницею відділу зв'язків із громадськістю АТ «Київгаз». Пані Олена, вас вітаю. Наскільки цей випадок із вибухом і самостійним переплануванням показовим, що буває, якщо не залучати фахівців-газовиків? Ну, власне, усі, хто були на місці, прокоментували так, як є. І те, що достеменно відомо нам, двоє невідомих осіб здійснювали ремонтні роботи у квартирі по Курнатовського, 26. Ми ж на номер 104 отримали спочатку взагалі повідомлення із тим, що там пожежа, а потім виявилося, що вибух. І що сталося, буде відомо після розслідування, але за попередньою інформацією, роботи виконувалися чи то на газопроводі, чи то на іншій якійсь трубі, що й могло спричинити вибух. І газова плита, яка була у квартирі, вона була від'єднана самовільно, без попередження «Київгазу». І це є порушенням. Адже так. Так, так, так. Пані Олена, скажіть, будь ласка, а чи дали газ людям? Наразі по стояку у 5 квартирах газопостачання відключене у зв'язку з тим, що там проводиться розслідування. Як тільки нададуть доступ нашим працівникам, туди газопостачання буде відновлено. А яка в столиці статистика подібних випадків із самовільним втручанням? Де частіше це стається? У приватному секторі чи у багатоквартирних будинках? На щастя, таких випадків небагато, тому що кияни дослухаються до наших порад і до наших рекомендацій, адже жодне відключення і жодні заміни, жодні ремонтні роботи не повинні проходити без попередження «Київгазу». Тому що правильно робити так. Власник помешкання звертається до «Київгазу», приходить майстер, він відключає газопостачання, від'єднує чи то газову плиту, чи інший прилад. В безпечних умовах проводяться ремонтні роботи, потім власник знову звертається до «Київгазу». Ми пускаємо, перевіряємо, проводимо інструктаж власника помешкання і пускаємо знову газ. По статистиці на номер служби 104 надходять різні заявки, в тому числі і про самовільне втручання. Загалом за минулий рік ми прийняли понад 13,5 тисяч. Ось із них втручань невелика кількість. Знову ж таки, на щастя, кияни до газу і до газової мережі і втручань в неї, слава Богу, уважні. Ну, дякую вам, пані Олено. Дякую. Я нагадаю, що з нами була на зв'язку Олена Мічуріна, керівниця відділу зв'язків з громадськістю АТ «Київгаз».
Рухаємося, друзі, далі. Ще одна важлива, складна і неприємна проблема всередині нашого міста, в столиці. Ми тут рівняємося сьогодні на Пекін, фактично. Рівень забрудненості столичного повітря зашкалює. Від учора жителі практично всіх районів Києва скаржилися і скаржаться зараз, що важко дихати. У повітрі стоїть такий, знаєте, запах гарі, наче від пожежі. Відповідні дописи з'явилися і в соцмережах. Як пояснюють фахівці Центральної геофізичної обсерваторії імені Бориса Срезневського, усе через накопичення шкідливих речовин у ніжних шарах повітря, згідно з прогнозами Українського гідрометцентру, найближчими днями метеорологічні умови не будуть сприяти покращенню якості повітря. Столичні ДСНС кажуть, масштабних пожеж, які могли суттєво вплинути на якість повітря, не було, то все ж через погоду. Масштабних пожеж протягом доби у Києві не було б, які б могли спричинити таке забруднення повітря або задимлення. Зазвичай на столичних позняках, в тому числі запах гарі, відчувається найсильніше, хоча говорили про Болонь, проспект Перемоги, але саме ввечері там от все, як ми не любимо. А от що з повітрям в цьому районі прямо зараз? Знає Тарас Федірко. Тарасе, ще раз добрий вечір, ми вже сьогодні з вами бачилися, але так бачу, що без маски. Можна дихати без маски, тому що всі от джерела в мережах і міжнародних якраз показують значок «Київ, людина не просто в масці, а в респіраторі». Як ви там себе почуваєте, будь ласка? Мої вітання, колеги. Так, все правильно. Я перебуваю на столичних позняках, де вже не вперше перевищують норми, норми шкідливих домішок у повітрі. Зокрема, місцеві жителі скаржаться на запах гарі, який тут з'являється через активну роботу котельних систем у жителів приватних помешкань. Прошу послухати. Ну так, я відчуваю погіршення повітря. Навіть собі в телеграм-додаток встановив, щоб контролювати цей. Там станція показує тільки рівень забруднення, постійно червоний, постійно якісь запахи неприємні. От вчора вечором я з другом по телефону навіть розмовляю і дивлюсь цей запах гарі. Я йому кажу, що сильно вигляду вікно, а там видно, що аж такий туман даже появляється. І воно якось на здоров'я, от не знаю. Навіть себе чисто вже психологічно починає накручувати, що в мене там вже голова починає крутитись, боліть і слабость, і от такі от. Так, відчула, це пов'язано, можливо, з карантином, оскільки люди частіше, сказати, заказують собі таксі, на машинах їздять, ще й холодно, люди топлять в себе, ну, якщо є така можливість топити в хаті чи в будинку. Я не знаю, не скажу вам про запах, але голова в мене вчора дуже сильно боліла і навіть дві пігулки не допомогли. Так що, а потім я вже прочитала, що у нас дуже забруднене повітря. І це все одразу пов'язувати? Ну, мені здається так, тому що така якось воно все навалилося відразу. Таке різке погіршення якості повітря прямо залежить від погодних умов. Адже чим нижче температурні показники, тим все активніше жителі приватних помешкань починають користуватися котлами, тим самим спалюючи тверді матеріали, серед яких може бути як сміття, так і пластмаси. З чого в результаті так яскраво погіршується якість повітря в столиці та й в тому числі на позняках. Якщо вам все ж таки цікаво, який зараз там стан повітря на вашому районі, ви можете це перевірити особисто. Ось, до прикладу, я зараз перебуваю на вулиці Княжий Затон, де прямо зараз рівень повітря показує червоного кольору, тобто такий, де зараз, в принципі, не можна перебувати. А ось ще, до прикладу, години дві назад він показував, цей рівень був фіолетового кольору, тобто таким, де взагалі не можна зараз перебувати. Тож, шановні кияни, чим швидше зникнуть морози, тим все легше нам стане дихати. Тож, на цьому в мене все. Тарасе, я просто теж зайшов в подібний додаток, вже не червона, а жовтенька, вже респіратор, це хлопчик, який тут намальований, зняв у Києві. Тобто поки що ви вийшли в ефір, все відбулося. Але минулі роки люди теж палили твердо ці котли, твердо паливо, якби нічого, да? Друзі, не тільки у Києві, на жаль, сьогодні проблема виникла із газом. Потужний вибух в центрі Мадрида.
відбувся так само. Відео з оповитою димом, зруйнованою вщент будівлею, з'явилося спочатку в соцмережах, потім ми і підтверджувалися із нашими колегами. Вони якраз повідомляли, що трагедія сталася, ну принаймні те, що знають на цей момент, у багатоповерхівці в центрі Мадриду на вулиці Толедо, де розташована школа, взагалі це архієпіскопату належить цей напівквартал. Буквально 1 кілометр від палацу Королівського знаходиться цей будинок, і вже тепер очіплено, але 2 людини загинуло і 1 тяжко поранена. Кадри на ваших очах. І з нами на зв'язку якраз Олена Вторих, інформацію якою ми і користувалися, наша колишня літературний редактор, нині проживає вона у Мадриді. Добрий вечір! Доброго вечора, пане Василю. Вітаю студію, глядачів наших. Ну, насправді, зараз вже трошки більше даних. Загиблих вже троє. Двоє із них просто перехожі, які йшли вулицею. От з цих двох одна 85-річна жіночка. От третій загиблий – це чоловік, який, власне, ремонтував газовий котел у будівлі. От, і ще одна людина вважається зниклою безвісти. Це чоловік, який відповідав за утримання парафії. Mm-hmm. От, що відомо про цю будівлю? Це парафіальний центр. Він розташований позаду церкви Virgen de la Paloma, називається церква. От, і в цій будівлі є офіси, є конференц-зала, приймальня для парафіян, от, і резиденція для де жили священники. Ну, пані Олена, наскільки я розумію, тобто відбувалися, ну, ремонтні роботи. Якраз ми ж знаємо, що пару тижнів тому Мадрид був вкритий снігом. Я так розумію, що система опалення, можливо, не спрацювала, сніг розтанув, вирішили полагодити і теж якось не професійно трошки підійшли, да, до цього питання. Цілком можливо, достеменно зараз невідомо, але от опитані сусіди казали, що за кілька годин до вибуху відчували запах газу. Mm. Був запах газу, і котел, от підтвердили в парафії, що котел таки прийшли люди ремонтувати. А національність постраждалих невідома наразі? Невідомо, не знаю. От що ще, слава Богу, не сталося ще гіршого, mm-hmm. а могло, тому що поруч розташована школа. Так. От, і на відео на всіх видно, що уламки засипали подвір'я цієї школи. Добре, що на тому подвір'ї було купа снігу непочищеного. Ну. І нікого з учнів школи не було на подвір'ї, просто не могло, бо воно там все снігом зараз. Пані Олена, ми вам щиро дякуємо за докладну інформацію. Раді були бачити, насправді, Мадриду і мадридцям вітання. Як я жартую, що літературних редакторів колишніх не буває. Олена Вторих якраз наша колега із Мадриду. Гарного вам вечора на сьогоднішній день, аби подібних речей не відбувалося. Не забувайте про зимові шини на машині. Час від часу вони стають у пригоді, в Мадриді особливо. Рухаємося далі. Друзі, це Київ Ньюзрум з головної студії новин на Подолі. І здавалося, що вже завтра холоди мають частково відступити, однак у столичних пунктах обігріву аншлаги навіть додатково відкрили ще 3 у найбільш затребуваних місцях на вокзалах. І перевірила роботу нових пунктів наша знімальна група «Київ Ньюзруму». На двоє мінус 16, а в пунктах обігріву ніде яблуко впасти. Охочих погрітись дуже багато. Один із найзатребуваніших теплопунктів біля Південного вокзалу. Лише за цю добу його відвідало майже 200 людей. За клопотанням та ініціативою Солом'янського району міста Києва державної адміністрації та повної підтримки міської влади було організовано звернення в письмовому вигляді до керівництва АТ «Укрзалізниця». І за доброї волі безпосередньо керівництва Південного вокзалу нам було виділено саме приміщення тут, в будівлі саме цього вокзалу, для того, щоб ми змогли організувати пункт обігріву саме для тих безпритульних людей, які знаходяться саме на площі біля цього вокзалу.
пункті обігріву є все необхідне для комфортного перебування в холодну пору року. Обігрівачі, місця для відпочинку та чистенький санвузол. А ще вам запропонують за потреби горнятку кави, філіжанку чаю та, звісно, печиво. Все, аби ви якнайшвидше зігрілись. Людина може зайти в будь-який час погрітися і теж пригоститися будь-якими смаколиками, чаю, кавою, ну, гарячими напоями, ну, погрітися. Основна мета – це не жити в цьому пункті, так, як багато хто говорить. Основна мета – це зігрітися, не замерзнути. Тому це і називається пункт обігріву. Не відмовлять у гарячому чаї і в будинку соціального піклування на вулиці Суздальській. На його базі запрацював цілодобовий пункт обігріву. Тут людям, крім їжі, запропонують настільні ігри, книги, а якщо треба, забезпечать теплими речами. Допомогу отримує кожен, хто її потребує. На час карантину ми беремо зовсім всіх тих людей, хто до нас приходить. Тобто ми не відмовляємо нікому. Дуже людей прибавилося. У нас ночувало відділ нічного перебування десь порядка 70-75 осіб. Сьогодні вночі в нас було біля 100 осіб. Тобто людей дуже прибавилося. Вони приїжджають із вокзалів і приїжджають з вулиць. Нам привозить вночі поліція. У будинку соціального піклування найбільше часу проводять заробітчани. Мовляв, з роботою зараз сутужно. Відтак повернутись додому не можуть. Зараз локдаун. Вони приїхали на роботу влаштуватися. По-перше, дуже багато підприємств, які зараз не працюють. Будівництво вони закрились теж в зв'язку з неможливістю навіть закупити будівельні матеріали. Тому люди опинилися в такій ситуації, що їм повертатися нема за що навіть, тому що вони не заробили. Ще один затребуваний пункт обігріву на Дарницькому вокзалі. Його облаштували волонтери та місто. Ми розуміємо, що максимальне скупчення – це вокзал, базар і, мабуть, пункти прийому вторинної сировини. Так як в Дарницькому районі знаходиться залізнична станція «Дарниця», підтримали ініціативу громадськості і встановили намет. Намет був запропонований ними. Тобто форма самого намету, вони його мали в наявності. Все решта – допомога і організація Блаздарницької адміністрації. Тут люди отримують медичну допомогу та гарячі обіди. Ми робимо медичну допомогу, перев'язки. Перев'язуємо рани, руки, ноги, тому що в такий мороз обмороження дуже часто. Кожен день ми забираємо з вулиці десь приблизно 5-10 чоловік. Вот. Сьогодні ночі ми забрали троїх, і двоє чекають. Коли ми зможемо приїхати і забрати їх в приют або в Дом Милосердя. Працюватимуть такі пункти, доки середньодобова температура стабільно не підвищиться. Ольга Касалиш, Євген Солодовник, телеканал Київ. Ну, у нас температурні позначки зашкалюють, нас тут тепло, спекотно, і це відбувається доволі давно. Ми це продовжуємо коментувати. А, в студії? В студії ми продовжуємо говорити. Бо я, знаєте, як на Дерибасовській хороша погода, на Брайтон Біч опять йдуть дожди. В Вашингтоні плюс 6 там, хорошо. І ми продовжуємо обговорювати, дивитися, спостерігати, як відбувається інавгурація 46-го президента США. Щойно в Конгресі йому подарували картину і дві вази. Да. Але... Повертаючись до України, хочеться, щоб у нас було тепло і затишно. Принаймні, з такою інформацією Наталя Птуха зараз входить в наш ефір. Будь ласка, вам слово. Доброго вечора, пане Василь та Яніно, і також мої вітання всім киянам. Отже, вже завтра у столиці значно потепліше, і сьогоднішній день, він ще такий останній день цього холодного періоду. Сьогодні вранці ще температурні мінімуми були справді низькими, близько 18 градусів із позначкою мінус. І наразі, як ми бачимо, ще мороз близько 8 градусів утримується у столиці. Але вже найближчої доби температурний фон значно зміниться, відбудеться певна перебудова синоптичних процесів. Вже зараз повітряні потоки в Україні направлені з півдня та південного заходу. Як наслідок, до нас, до території Київщини та і більшої частини України вже надходить більш тепле повітря. Саме тому температура завтра вже, як ми бачимо, всередині дня буде становити близько 1 градуса із позначкою плюс. Ну і щодо опадів, то завтра без якихось істотних опадів буде переважати хмарна з проясненнями, тобто всередині дня навіть буде ясно, буде сонячно і загалом така доволі спокійна погода.
У найближчі години у нас у столиці також невелика хмарність. У нас вітер, як ми бачимо зараз, з південного сходу, але його швидкість загалом є незначною. Ця ніч ще доволі таки морозна. Вночі ми очікуємо близько 4-5 градусів морозу. І ближче до ранку, до дня, температурний фон потроху буде зростати. Атмосферний тиск, як бачимо, зараз не зазнає якихось значних коливань, як і відносна вологість повітря. Також нагадую, що цими днями і також ще завтра у столиці спостерігається ожеледиця, тому водії та пішоходи, пам'ятайте про це, будьте пильні та обережні. Ну і наразі це всі синоптичні новини, а чого варто очікувати до кінця цього тижня, дізнаєтесь традиційно незабаром. І завжди в нашому ефірі тільки професійні синоптикині. Якраз Олександра Хала докладно нам розказала, як жити і за чим звіряти годинник, в тому числі синоптичний і тисковий. Я тепер точно знаю, яка різниця між атмосферним і тиском. Я поступово вивчаю, я знаю, що таке тиск артеріальний, це я знаю, і це впливає на нас. А тепер ще є атмосферний. Так. Друзі, йдемо далі. Знову залишаємося в контексті життя столиці України, от неподалік, власне, на Подолі, на Поштовій площі. Влаштували день музейних селфі, а з понеділка, знаєте, локдаун закінчується, може і музеї відкриють. Але на експозиції можна зробити фото з портретами видатних особистостей і поділитися знаннями про їх внесок у розвиток Києва і взагалі нашої держави. Зараз на місці якраз цієї презентації, чи експозиції, чи інсталяції, зараз ми все дізнаємося, є Ніна Тодова. Ніна, добрий вечір, будь ласка, розкажіть нам, що... А що це? Хорошо. Ми думали, якісь художні проекти, а це, видно, якась дійсно інсталяція. Ну, в тому числі ми ж згадуємо, напевно, я так по натяку розумію, і дні семирічної давнини, напевно, пов'язані із героїчними подіями в Україні. Хоча, будь ласка, внесіть зрозумілість, чому ви у касці. Пане Василю, все по черзі. Так. Власне, сьогодні Міжнародний день музейних селфі, і зараз я перебуваю на Поштовій площі, під Поштовою площею, під підземеллям. І це незвичайна експозиція, вона називається «Герої козацької України». Це все-таки стосується доби Козаччини, і це не типова експозиція. Насправді тут ви можете прийти, і тут усім охочим пропонують взяти участь в такому незвичайному заході. Власне, такий собі інтерактив, де ви дізнаєтесь багато що про історію України. Можливо, факти, про які ви не знали, і відповідно ви можете також поділитися своїми знаннями щодо внеску славетних кошових отаманів та гетьманів у розвиток Києва та і взагалі нашої держави. Як створювався проект, інші якісь особливості та деталі, пропоную послухати у прямій мові. У нас сьогодні такий доволі незвичний день. Ми приєдналися до міжнародної традиції проведення днів музейних селфі. У нас є попит, незважаючи на таку температуру і достатньо холодні умови. Сьогодні є молодь, є кияни, є гості столиці, які приєдналися і вже побували на цій локації. Є до них, до всіх відвідувачів таке стисле коротке питання, а що ви знаєте про внесок кожної з цих видатних особистостей в історію Києва, України? І це доволі таке, знаєте, цікаве спілкування. Експозиція працює з 17 до 22 вечора щодня. І щогодини ви маєте можливість не лише відвідати територію самої виставки, але й побачити унікальні пам'ятки археології та історії, і зробити фото, такі селфі з портретами видатних особистостей. Відвідувачів небагато, але все ж таки вони є, попри карантин і попри негоду, і їхні враження та емоції пропоную послухати від перших вуст. Не впервые все-таки я уже здесь, где-то уже примерно 3-4 раз, но каждый раз, как только я сюда прихожу, ну, все так же тут интересно все рассматривать, все эти портреты, узнавать что-то новое, то есть... Тут мы бачимо вся история с музеем, это реальна боротьба реальных людей за збереження давнини нашого минулого, яке, як відомо, визначає майбутнє.
Не можна не погодитись з тим, що дійсно наше майбутнє залежить від нашого минулого, і наша місія – це дбати про спадщину і пам'ятати про минуле, дбати про сьогодення і вірити, що світле майбутнє лише у наших руках. Пане Василю, вам слово. Так що в касті хоч два слова? Це там такий дрес-код чи що? Я під землею, пане Василю, під землею. Така от тіточка була без каски, так, а це, я думаю, просто інсталяція якась. Ну, добре. Тобто всі, хто приходять в цей музей, мусять одягнути каску. Так. О, дякую, зрозуміли. Дякую. Ми рухаємося далі. Якраз Ніно Тодо під землею в музейній інсталяції, яка працює насправді в цей момент. І з задоволенням представляємо вам Роман Сагай. Займає своє місце. Вітаю, Василь. В Київні-Зрумі. Оголосили? You simply best, так би ще мало грати зараз. До речі, Василь, ми в минулих ефірах обговорювали те, що як впливають американські президенти отак на змагання. І от дивіться, от в Білорусі забрали чемпіонат світу. Ми ще вчора зробили. Думаєте, співпадіння? Не думаю, бо тепер в Ризі буде. Абсолютно в Ризі буде проводитись. В Ризі і ще в одному місці, а в якому я зараз розповім. О, цікаво. Отже, Литва готова допомогти Латвії в проведенні чемпіонату світу з хокею після того, як Міжнародна федерація хокею на льоду позбавила цього права Мінськ. За словами литовського міністра, в Ризі на цю пропозицію відреагували позитивно. Вільнюс готовий допомогти Ризі в проведенні тих матчів, які повинна була прийняти Білорусь. Нагадаємо, Міжнародна федерація хокею на льоду позбавила Мінськ права проводити чемпіонат світу у 2021 році, пояснивши це питаннями безпеки. За те, що Мінськ не зможе провести ігри чемпіонату світу, білоруські організатори змагань отримують компенсацію від Міжнародної федерації хокею. Стали відомі суперники, з якими збірна України з футболу зіграє напередодні фінальної частини чемпіонату Європи з футболу. За інформацією, яку оприлюднив президент УАФ Андрій Павелко, 23 травня підопічні Андрія Шевченка зустрінуться з Бахрейном, 3 червня з Північною Ірландією, а 7 червня з Кіпром. Всі поєдинки пройдуть в Україні, ну а потім Євро-2020, яке має відбутися влітку. Де, нагадаємо, у груповому турнірі нашими суперниками в Амстердамі будуть Нідерланди, а в Бухаресті – Північна Македонія та Австрія. Також пан Павелко проанонсував поповнення в тренерському штабі збірної України. У його склад увійде італійський аналітик Луїджі Ноченчіні, завданням якого буде координація між молодіжними та національною командами. А от вінгер збірної України Андрій Ярмоленко допоміг Вестгему здолати Вестбромвіч у 18-му турі англійської прем'єр-ліги. А у сьогоднішньому матчі 1/16 фіналу Кубка Іспанії проти Альякояно у воротах за Реал має дебютувати українець Андрій Лунін. Про це повідомляє іспанське видання «Марка». Для голкіпера збірної України це буде перший офіційний поєдинок у складі Вершкових. Нагадаємо, українець перейшов до Реала ще у 2018 році, але керівництво королівського клубу весь час відправляло в оренду голкіпера для отримання ігрової практики. Ну а київський «Динамо» продовжує підготовку до другої частини сезону в Об'єднаних Арабських Еміратах. Сьогодні вранці тренерським штабом було прийнято рішення надати гравцям час на відновлювальні процедури. Замість звичного виїзду на тренувальне поле, динамівці займалися індивідуальною роботою в тренажерному залі готелю. На стадіон команда відправилася увечері після теоретичної установки. Завтра на білосиніх очікує другий контрольний матч на поточному зборі проти чемпіона Білорусі Солігорського Шахтаря. У графіку контрольних матчів «Динамо» відбулися зміни. Товариська зустріч з Аджманом, яка мала бути в п'ятницю 22 січня, була скасована у зв'язку з позитивними ковід-тестами у кількох гравців місцевого клубу. І до інших видів спорту – 119 учасників із 28 країн. Київ першим у світі в новому тенісному сезоні прийняв юніорські змагання найвищої категорії. У ці дні в столиці на змаганнях «Вікорд» зібралися найкращі тенісисти до 18 років із України та світу. У 2020-му спортсмени майже не виступали, тим більше за кордоном. Чимало держав закрили кордони, а подекуди і тренувальні бази. Юні гравці зізнаються, рік був важким, адже ігрової практики бракувало. Але була і велика перевага – можливість відпочити. Зараз же дівчата та хлопці поступово набирають форму і продумують плани в новому році. Вже в Києві учасники поборються за перші очки в міжнародному рейтингу ITF.
причому як у парному, так і в одиночному розрядах. Я дуже рада, що я пройшла кваліфікацію. Я грала з дуже сильними дівчатами і я дійсно показала класну гру. Сьогодні трохи не склалося, але я не сумую. Дійсно, рівень сильний, високий, але я вважаю, що я можу змагатися з дівчатами міжнародного рівня. В першому сеті ми йшли очко в очко, і так вийшло, що в першому сеті я більше ризикувала, і у мене вийшло. А во втором сеті там пару рішаючих м'ячей, тобто перші три гейми були на рівно. И потом уже девочка подсобралась на уверенности, и она начала более давить, активнее играть, и у нее это получалось. Всесвітня боксерська організація WBO пішла на поступки чемпіону у суперважкій вазі Ентоні Джошуа і більше не вимагає, щоб він провів обов'язковий захист проти Олександра Усика перед поєдинком за звання абсолютного чемпіона світу проти володаря поясу WBC Тайсона Ф'юрі. Українець тепер може побитися за тимчасовий титул WBO з британцем Джо Джойсом. Команди боксерів мають розпочати перемовини про поєдинок. Переможець бою Джошуа Ф'юрі буде зобов'язаний провести поєдинок з переможцем бою Усик Джойс протягом 180 днів після того, як визначиться тимчасовий чемпіон WBO. Ось такі події спорту на дану хвилину, але Київ Ньюзрум продовжує інформаційний марафон. Тож ми повернемося вже за хвилину. Дочекайтеся.